чистого аркуша. Тисячам українців, яких війна погнала далеко з рідного дому, доводиться наново влаштовуватися у житті, шукати житло у незнайомих містах, а тоді й роботу, щоб забезпечити себе та рідним, бодай елементарним. Сьогодні розповімо про тих, кого доля закинула до Франківська, і які, попри найрізноманітніші труднощі, продовжують виборювати своє місце під сонцем. Оце так, з чого починається моя робота. Вдягаєшся і шагаєш сюди. Фізично дуже тяжка, тому що 14 годин ми майже працюємо, так? З 7 ранку до 5 вечора. І ці тарілки. А хтось була ручкою про запитання? Їх треба тут держати, помити, туди нести. Так цілий день, туди-сюди. Це важко, але я знаю, ради чого це я роблю. Ради того, щоб моя дитина мала те, що їй потрібно. Щоб я мала свою, як я кажуть, щоб я мала свою гідність, щоб я ні від кого не залежала, я була незалежна. Я дуже сподіваюся, що це тимчасово. І колись буде та робота, яка за фахом. Ірина допомагає на кухні у цьому кафе вже більше місяця. До важкої фізичної праці переселенка з Маріуполя зовсім не звикла, бо більше 25 років віддала роботі на Азовсталі. Пройшла шлях від простого робочого до керівника зміни на залізничній станції. Однак далеко від дому пішла працювати, де запропонували, бо виховує 8-річну донечку. Мої обов'язки подала керувати процесом подачі вагонів під вигрузку, а також під нагрузку. Треба було завозити сир'ю, вивозити чагун і відходи производства. Це така непреривна робота. Під моїм керівництвом були бригади, які працюють на потягах, ті, хто їх обслуговує, ну і ще кілька підлеглих. Ну, в цілому бригада була майже 120 чоловік. Коли сюди приїхали, то в першу чергу я розуміла, що треба заботитися про дитину, в мене дочка 8 років, і чекати на якусь допомогу я не звикла, ми все життя працювали, тому з першого дня я пішла до центру зайнятості і сказала, що готова на будь-яку роботу, яка є. І буквально через 2 тижні мені дали адресу цього кафе. Сказали, що там треба помічник на кухню. Ну, кажу, ну то що, раніше варили сталь, сьогодні буду варити борщі. Різниці великої немає, але я маю за що жити, не чекаючи ні на що. Ну, тому я дуже вдячна і тим, хто в центрі робив, дівчаткам, які надали допомогу. І дуже вдячна керівнику цього закладу, який приймає таких, як ми. Шукати по спеціальності тут немає металургійних комбінатів, те, що я вмію робити гарно, але тут такого немає. Якщо станеться нагода якоїсь іншої керівної роботи, бо, як то кажуть, це в мене дуже гарно виходить, то я, звісно, річ була не проти, але поки що немає такого. Кажуть, народу багато. Є, як то кажуть, 2 категорії переселенців і людей по житті, як то кажуть, кредо життєве є таке. Одні хочуть робити і бути незалежними, інші не мають такого наміру і чекають, поки за них хтось щось вирішить або їм, як то кажуть, дадуть допомогу, принесуть, і ось вони будуть сидіти, жалітися і чекати. Але той, хто має стати на ноги, як то кажуть, у нас завжди на комбінаті казали, хто хоче працювати, той шукає способи. А хто не хоче, той шукає причини. Тому, якщо треба роботи, то треба її шукати, йти. І не боятися, якщо вона не така, якщо ви до неї не звикли, нічого страшного, все буде гаразд. На свою долю Ірина не нарікає, вірить, що з часом знайде роботу за фахом, як і Вадим із Харкова. У рідному місті він займався сантехнікою. На Прикарпатті живе 3-й місяць і весь час намагається влаштуватися за спеціальністю. Поки що безрезультатно. В Харкові я займався сантехнікою, працював у великій організації, мали стабільну роботу, все було добре. Зараз приїхали до міста Івано-Франківськ, прийшов до міського центру зайнятості, щоб отримати статус тимчасово безробітного, для того, щоб знову знайти собі роботу. Кожен день продивляюся всі оголошення в інтернеті, залишаю резюме. Поки що це
не привело до якихось позитивних моментів. Наприклад, по сантехніці вакансій за місяць я не бачив жодної. То чи цей ринок переповнений, чи його треба шукати більш десь детально. Розглядаємо все, вплоть до навчання, ну, де будуть цікаві вакансії, такі, щоб можна було заробляти та проживати, так як сказати, впевнено. Достойно. Так? Достойно. А зарплата була достойна, стабільна. А, ну, на яку? На таку, щоб можна було знімати житло, хватало на їжу та ще трошки для родини. Бажано від 15 тисяч гривень. Ну, це, щоб прожити, я вважаю, це мінімум для одної особи треба. Ну, а то будемо розглядати. Щоб працевлаштуватися, харків'янин сам ходив по підприємствах та магазинах, запитував, чи є вакансії. Зазвичай у відповідь чув відмову, бо нема місць. Це місяць складний. То роботи небагато, то дуже тяжко зараз виконати план і небагато роботи. Всі, які є вакансії, то вони переповнені і дуже тяжко влаштуватися, скажімо так. То... Але я вважаю, що місто Франківськ, воно будується і тут має бути робота, бо дуже багато і треба робити людям ремонти, роботи, сантехніку. Я думаю, що трошечки ще і буде багато роботи у всіх. Івано-Франківському центрі зайнятості безперервний потік відвідувачів. Кожен десятий з числа вимушено переселених осіб. Загалом щодня звертаються від 2 до 3 сотень людей. Хтось, щоб отримати статус безробітного, інші – у пошуках роботи. Щоденно до нас приходять в пошуку роботи приблизно 200-300 осіб. Також з них внутрішньопереміщених може бути 20-30 осіб. Якщо брати період з 24 лютого, то до нас звернулося за пошуком роботи, за консультацією, за допомогою, якоюсь підказкою, приблизно більше 800 осіб, з них набули статус безробітного понад 200 осіб. Із числа осіб, які зверталися до пошуку роботи, 68 осіб працевлаштовано. Ми питаємося, яку роботу вам шукати, чим вам допомогти, вони кажуть спочатку будь-яку роботу. Все-таки потім ми націлюємо, бо є стаття закону 46 закону України про зайнятість населення, яка все-таки нам вказує, що за яка робота є підходящою. Підходящою є та, яка відповідно до освіти, до професійного досвіду. І ми націлюємо людей все-таки, що вони можуть виконувати, що вони здатні робити. Влаштовували і сантехніків, і слюсарів, і сестер медичних. Медзаклади наші Франківська і швачок. Багато людей, які приїжджали сюди, вони хотіли працювати згідно своїх посад. Так? Але, на жаль, ну, не могли там всіх ми 100% якби, охопити, задовольнити цією потребою. Але була категорія осіб внутрішньопереміщених, які приїжджали сюди і казали, що їм підходить будь-яка робота. Тобто вони готові, люди з вищою освітою, з великим досвідом роботи, там викладачі, готові були приступити до будь-якої роботи, ну, зрозуміло, була потреба у фінансах. За професіями, які ми працевлаштували, знову ж таки, так, як ринок вимагає, багато продавців у нас працевлаштовано, швачки, бармени, водії, адміністратори, покоївки, лікарі, медичний персонал також працевлаштовано. У нас багато менеджерів різного плану, там менеджери зі збуту, менеджери з персоналу, менеджери-управителі, бухгалтери на обліку, також фахівці державної служби, адміністратори. От основному отакий склад цих безробітних, які до нас звернулися. Ми стараємося, звичайно, стараємося знайти кожному, але ж знову ж таки, є відповідно і рівень заробітної плати, на який вони не погоджуються, тому що, ну, це не секрет, що в нас нижчий рівень в нашій області, середній рівень заробітної плати, ніж в тих областях, звідки вони приїхали. Стараємося знайти.
Сьогодні на Прикарпатті, як і зрештою в Україні, дефіцит робочих місць. У базі даних обласного центру добра тисяча вакансій, тоді як торік було удвічі більше пропозицій від роботодавців. Найбільше зараз у попиті фахівці робітничих професій, як от продавці, швачки, водії та кухарі. То якщо брати, кого ми працевлаштували, то він був це працевлаштування під наш ринок. Тобто нам потрібні продавці, ми їх працевлаштовуємо. Нам потрібно дуже багато швачок, ми цих людей працевлаштовуємо. Нам потрібно бухгалтера, працевлаштовуємо. Так, медичний персонал також дуже багато. Там порядка 14, здається, людей, лікарів. Працевлаштовано з числа внутрішньопереміщених осіб. Наш ж теж ринок зменшилася кількість працівників за рахунок того, що не тому, що у нас активні військові дії. У нас ж також багато людей покинули території області. І на заміну вони також стали до роботи. Це там є працевлаштування і інженерів, ну це одиниці, так? Інженери-реконструктори, там електрогазозварники, електромонтери. Тобто, якщо брати, ну він великий цей список, так? Я назвала такі, які найбільше. Коли почався переїзд внутрішньопереміщених осіб до нас, звичайно, багато осіб почало звертатися. Говорять, от ту вчорашню цифру, яку ви називали, загалом потреба у цих людях є, ну, така велика кількість людей, які потребують допомоги пошуку роботи. Але до служби зайнятості на даний час звернулося 2312 внутрішньопереміщених осіб. Це по цілій області? Так, по цілій області. Оце така цифра, яку ми знаємо. Тобто так, можливо, вони шукають роботу, ця цифра там 6,5 тисяч. Але до нас, знаючи, що ми одна із тих організацій, яка реєструє безробітних шукачів роботи і допомагає знайти роботу, і відповідно в нас великий банк вакансій. Із цієї кількості 740 осіб отримали статус безробітного. На даний час на обліку перебувають тих осіб, які в статусі, 526 на даний час. І вже за цей період з початку війни нам вдалося працевлаштувати 356 внутрішньопереміщених осіб. З початку року ми працевлаштували загалом 4600 громадян, з них 3900 – це саме зареєстрованих безробітних. Якщо говорити за рівень заробітної плати в вакансіях, то в нас на даний час рівень заробітної плати від мінімальної до 20 тисяч. Якщо говорити, які саме вакансії є, це, звичайно, вакансії такого якби робітничого характеру. Це продавці продовольчих, непродовольчих товарів, касири торговельного залу. Є зараз велика потреба в швачках. Також фармацевти, водії автотранспортних засобів, адміністратори, покоївки, офіціанти, бармени, кухарі. Загалом за час війни в центри зайнятості звернулося майже 2500 переселенців. Це не так і багато, розповідають фахівці. Адже за офіційними даними, Прикарпаття прийняло понад 140 тисяч українців. Орієнтовно кожен другий з них працездатного віку. У той час працевлаштуватися зуміли 4 сотні ВПО. Наша область прийняла більше 143 тисяч людей, стала прихистком для цих людей. Ми працюємо для того, щоб людям допомогти. Але розуміємо, що одним із таких основних акцентів – це є працевлаштування. Дуже важливо, щоб люди, внутрішньопереміщені люди, які вже поселилися в нас, багато хто не має куди повертатися, тому що зруйновані будівлі, їхні оселі. Тому ми створюємо всі умови для того, щоб могли забезпечити людей відповідно працевлаштуванням. До нас переїхало також дуже багато підприємств. Ми робили такий чіткий аналіз із тих підприємств, які вже зараз у нас працюють. 10 підприємств не мають куди переїжджати, і вони будуть залишатися в нас на території нашої області, продовжувати працювати. 10, якщо навіть і будуть повертатися, то вже будуть відкривати свої філії. Це також дасть нам такий вагомий крок і можливість тут створювати додаткові робочі місця. Також у нас зараз літо, дуже хороша, гарна пора, і ми працюємо активно з сільськогосподарськими підприємствами, тому що наша область також сільськогосподарська.
Володарська, і я звернулася до всіх аграріїв нашої області, створення додаткових робочих місць для людей, які приїхали в нашу область і які потребують відповідно працевлаштування. У нас є фірми, які працюють в наших територіальних громадах, вони спеціалізуються по вирощуванні сільськогосподарської продукції, працюють із ягодами, тому вони також сьогодні готові близько 1000 місць запропонувати для внутрішньопереміщених людей. Це є сезонна робота, тому що сільське господарство характеризується сезонністю своєї роботи, але це також дуже важливо, щоб люди були задіяні і працевлаштовані в нас на Прикарпатті.